На момент аварії мені було повних 3 роки. Там я наразі працюю на Чорнобильській атомній електростанції інженером в цеху з поводження з радіоактивними відходами. Моя родина проживала в місті Прип'ять. Мої батьки обидва працювали на під час будівництва, де і познайомилися. А після аварії тільки батько працював на станції і на сьогоднішній день навіть працює досі. Місто готувалося до святкування 1 травня. І те, що згадують мої батьки, те, що зрозуміло, ніхто не розумів, що відбувається. Знайомих прибіг, там сказав, що закривайте двері, закривайте вікна для того, щоб не було ніяких. Але стояла дуже жарка погода, і мама мені розповідала, що вона була з відкритим вікном, тобто ми з нею були. А батько мій був на рибалці в цей день. Він десь поблизу з станції, він знаходився десь на рибалці. Батька зразу визвали на роботу. 4 блоки працюють, да, і хтось там евакуює, а хтось має займатися експлуатацією і відновлювальними роботами. І саме батько мій був призваний на цю роботу, а мене з мамою евакуювали. Дали розпорядження на покинути на незначний час. Там вже казали, що буквально там декілька тижнів, і ми повернемося. І тому ми виїхали з нашими знайомими кумами. Виїхали на їх власному автомобілі до них, на батьківщину, це було Жмеринками. Тобто ми були евакуйовані не з усіма, як всі там розповідають, що там були автобусів багато, всіх запакували там. І я пригадую, що я сидів ззаді, на задньому сидінні, там було багато речей, бо дітей ще багато було. Машина стоїть на якомусь контрольно-пропускному пункті, і машину миють військові. Тобто ми сиділи перед моїми очима, є такий спогад, що стоїть військовий в респіраторі такому зеленому, і він там щось миє машину. Я дивлюся, оце точно пригадую, що це була моя евакуація. Потім уже на осінь були отримана квартира в Києві. Ми там жили до 88-го року, тому я там і в садочок ходив. Ті, хто не переїхав жити в Славутич, вони залишилися в Києві. До речі, коли побудували місто Славутич, всіх запросили, вертайтеся і будете працювати на Чорнобильській атомній електростанції, як і зараз. А ті, хто не повернуться, вони будуть змушені звільнитися. І так і дійсно було, що людей позвільняли. Тобто вони десь працювали біля станції, але не на самі. А ті, хто був трохи розумніше, вони прописували в цих квартирах своїх там бабусів, дідусів чи когось там знайомих. Тобто виїжджали, отримували квартири в Славутичі і ще й залишали квартири в Києві. Чорнобильська аварія, вона вплинула дуже сильно на багато життів. Але мені подобається усім розповідати про те, наскільки ця трагедія об'єднала людей навколо Чорнобильської аварії, навколо трагедії Прип'яті. Історія моєї родини пов'язана з історією декількох інших родин. Наприклад, родина там Сьоміних, з якими вони познайомилися, жили разом в гуртожитку ще до одруження. І вони по життю товаришують і дружать досі. Це я так одну родину назвав, а є родин багато, з якими вони товаришують, там і зустрічаються майже кожен день. І от мені здається, що ми часто дивимося на аварію як на найгірше те, що сталося там з людством, да? Найбільша техногенна катастрофа, але вона і принесла такі якісь позитивні моменти. Звісно, вони не співрівні якимось там шкодам, але треба в усьому бачити позитивне.